Новини пандемії. Рекорд смертності, нові червоні зони. США внесли Україну у перелік ковід-небезпечних країн. Скіфське золото має повернутися в Україну. Апеляційний суд Амстердама прийняв рішення у довгій, як війна, справі. На зв'язку цілодобово. Як влаштований робочий день сімейного лікаря у карантині, розкажемо у випуску. Головні події дня, що минає, оглядаємо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! І ще 5 областей найближчими днями перейдуть у червону зону епідемічної небезпеки, зокрема Львівщина, Житомирщина та Луганщина. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, почервоніють також Хмельницька та Чернігівська області. Загалом у червоній зоні будуть 13 областей. На сьогодні це Херсонська, Одеська, Запорізька, Дніпропетровська, Донецька, Сумська, Миколаївська та Рівненська області. Протягом минулої доби в Україні зафіксовано 19 120 нових інфікувань на коронавірус. Померло 734 пацієнти. Це найбільший добовий показник смертельних випадків за весь час пандемії в країні. Одужали майже 10 тисяч людей. Центр із контролю та профілактики захворювань США вніс Україну до списку держав з четвертим найвищим рівнем небезпеки через ситуацію з поширенням COVID-19. Миколаївщина сьогодні перший день живе за правилами червоної зони. Під забороною робота ТРЦ, кінотеатрів, непродовольчих ринків та магазинів, спортзалів та закладів громадського харчування, окрім доставки та замовлень на винос. Утім, працювати можуть ті, у кого є сертифікати про вакцинацію. Така сама вимога й до покупців. Як дотримуються нових правил жителі Миколаєва, дивимося далі. Перший день червоної зони і напрочуд жодних проблем із транспортом, переконують місцеві. Нормально добиратися, нормально. Болезнь дуже тяжела, треба прививатися. У мене є сертифікат. Да, я вже привіта. Люди приспокійно їхали, сидя в транспорті. Все працює. Водії маршруток запевняють, працюють за правилами червоної зони. Соблюдаються міри предосторожності, обрабатується все антисептиком. Перевозяться тільки сидячі місця. Працювати трудніше, я вважаю, що треба соблюдати міри предосторожності, носити маски, прививатися. Охочих зробити щеплення в Миколаєві щодня більше. Із вихідних у пунктах вакцинації аншлаг. Хочеться посещати магазини, кафе, тому потрібно зробити. Да, я планую, тому хочу зробити прививку. Уперше за час пандемії в червоній зоні дозволили працювати непродовольчим ринкам. Утім, за умови, що продавці вакциновані. Нас одразу перевірило начальство. Вийшли тільки ті, хто вакцинований. У мене ніяких проблем, тому що у мене сертифікат вакцинації, два щеплення зробив. По всьому місту працюють спеціальні мобільні бригади. По перевірці об'єктів господарювання, які надають послуги у сфері громадського харчування, у сфері розміщення осіб, тобто це хостели, готелі, магазини, бари, кафе, торговельно-розважальні заклади. Наша знімальна група разом із такою мобільною бригадою зайшла в кілька магазинів. Продемонструйте вам. Зараз продемонструємо. Як ви дотримуєтесь правил карантину? Дякую, зелений сертифікат. Да. Всіх перевіряєте? Я перевіряю тільки сертифікатом і тільки при наявності сертифіката може заходити до мене. Та деякі заклади працюють без необхідних документів. Особисто у вас про вакцинування є? Нету. А чому ми працюємо? Те, що вони працюють на винос, це добре, але самі працівники не мають сертифікатів про вакцинювання, і вони не можуть працювати. Поліція не має повноважень зачиняти заклади. Поліція має повноваження скласти протокол про адміністративне правопорушення. Штрафи сягають 36 тисяч гривень. Загалом працюють 4 мобільні бригади в кожному районі міста. Анна Каменєва, Олексій Уменський, новини телеканал «Інтер». Найбільшу відповідальність за профілактику хвороб покладено на сімейних лікарів. Після запровадження медичної реформи вони не мусять відвідувати хворих удома, проте зобов'язані цілодобово бути на зв'язку. А окрім тисяч пацієнтів, із якими підписані декларації, приймають іще й натовпи, які зараз йдуть на вакцинацію. То як минає робочий день сімейного лікаря, спостерігала Оксана Тупальська.
у сімейного лікаря Богдана Колісника у розпал пандемії телефон не замовкає ні вдень, ні вночі. Хворі плачуть, скаржаться на симптоми ковіду, просять про консультації та шикуються у черги до кабінету. Цей лікар, він гарно виконує свою роботу, та я не можу нічого плохого про нього сказати. Дважды объяснил мне то, что я не понял. Независимо от такой тяжелый период, уделяет всем внимание, очень отзывчив, очень квалифицирован в своей работе. Ну, все хорошо. С початком пандемии стало больше работы, насамперед. Раніше працювали 7 годин, 6 годин, тепер 10, може і більше. Ну, стараємося в такий важкий час більше емоційно відпочивати, відпочивати з друзями, з сім'єю, активний відпочинок, спортзал. Ну, якось стараємося заміщати ці такі важкі часи теперішні. А в цій кімнаті поруч пакують валізи до центру вакцинації. Богдан поїде за 3 кілометри від лікарні до торговельного центру. У міні-холодильниках препарати для щеплень. У нас, відповідно, на сьогодні запланована вакцина AstraZeneca, вакцина Pfizer і вакцина CoronaVac. На кожного пацієнта шприц до вакцини, серветки. Сучасний мішок амбу, який дозволяє, як то кажуть, не дай Боже, подихати пацієнту до прибуття кваліфікованої швидкої допомоги реанімаційної бригади. У чергу до центру вакцинації люди вишукувалися за 2 години до відкриття. Перед уколом просять про роз'яснення медиків. За деклараціями, у сімейного лікаря Богдана Колісника майже 2000 пацієнтів, а ще консультації та вакцинації. Колись за день потрібно було 12-15 людей прийняти, це за 5 годин прийому. Ніколи менше, ну тепер це 30-40, це всі люди з великого міста. У сімейній амбулаторії, аби хоч трохи спростити життя лікарям, створили гнучкий графік роботи та допомагають одне одному приймати пацієнтів. Та сподіваються, що спад захворюваності настане. Працюють майже цілодобово, ризикуючи життям за аж зовсім незахмарну зарплатню. У середньому по Україні лікар первинної ланки отримує 14-15,5 тисяч гривень на місяць. Для порівняння помічник-консультант депутата Верховної Ради обходиться платникам податків у 44 тисячі гривень щомісяця. Оксана Тупальська, Василь Дендін, новини, телеканал Інтер. Продовжуємо випуски. Тепер новини з фронту. Зранку на передовій 3 порушення режиму припинення вогню. Біля Гранітного незаконні збройні формування двічі атакували наші позиції з артилерії калібру 122 мм. Неподалік Новозванівки на Луганщині ворог вів вогонь із гранатометів та кулеметів. Напередодні на фронті поранено 2 українських військовиків. Один боєць підірвався на вибухівці, інший постраждав під час ворожого обстрілу. Обидва армійці в задовільному стані, повідомили у штабі. Загалом минулої доби 4 порушення режиму тиші. Противник цілив із мінометів, гранатометів різних систем та зі стрілецької зброї. Україна засуджує незаконні дії окупаційної влади Криму. Таке заявили у представництві президента в Автономній Республіці Крим. Йдеться про 21-го затриманого напередодні поблизу будівлі так званого суду. Це кримсько-татарські активісти, журналісти та адвокати, які зібралися біля будівлі, де розглядали апеляційну скаргу на вирок фігурантам так званої справи Хізбут-Тахрір. Російські силові відомства в тимчасово окупованому Криму ситуацію наразі не коментували. Скіфське золото має бути передано Україні. Таке рішення ухвалив сьогодні апеляційний суд Амстердама. Справа стосується приблизно 500 артефактів із кримських музеїв. Їх привезли на виставку до Нідерландів ще до анексії українського Криму. Кому саме повертати музей, не міг вирішити без суду. Більше деталей в Олени Абрамович. Артефакти із золота, церемоніальний шолом, коштовне каміння та мечі стародавніх греків і скіфів часів Херсонеса та Сарматського періоду. Виставка «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» проїхала в Нідерланди в лютому 2014-го. Півроку художні цінності розглядали відвідувачі музею Аларда Пірсона. Потім 500 експонатів запакували і відправили в підвал закладу, доки суд не вирішить, кому їх повертати. Апеляційний суд постановив, що права української держави, засновані на законі про музеї, мають перевагу. На підставі положення українського законодавства музей Аларда Пірсона більше не зобов'язаний повертати предмети до кримських музеїв. Сторони мають право подати апеляцію до Верховного суду Нідерландів.
Це рішення апеляційного суду Амстердама підтвердило іншу виграну Києвом справу. Ще у грудні 2016-го нідерландські суди зобов'язали відвести всі 500 артефактів до Києва. Організаторка виставки, представниця кримських музеїв, тоді розплакалася. Навіщо чинити дії, які роблять людей дезінтегрованими? Рішення суд ухвалив на підставі конвенції ЮНЕСКО. Згідно з нею, художні цінності мають бути повернуті суверенній державі, що надала їх для тимчасової експозиції, тому їх передадуть до Державного історичного музею України в Києві. Українська сторона зробила чимало стратегічних кроків, аби виграти цю справу. Ще в березні 2014-го рішенням уряду експонати передали у власність Міністерства культури. Раніше вони були на балансі музею. На судах слово брала кримчанка Еміна Джапарова, розповідала про становище кримських татар. У 2020-му українській команді вдалося домогтися відводу одного з упереджених суддів. Ми перемогли та домоглися справедливості. Дійсно, міжнародне право не швидке, але невідворотне. Всі російські фейки, маніпуляції та спроби ввести суд в оману зазнали краху. Та коли саме експонати прибудуть до Києва, поки що невідомо. Теперішнє рішення набуде чинності за 3 місяці, якщо Крим не подасть касації. Тож поки що скарби надалі зберігатимуться в підвалах Амстердамського музею. Не безкоштовно Україні доведеться заплатити за інвентаризацію та зберігання щонайменше 120 тисяч євро. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». От Україна не зазіхає на сусідські цінності. Солодке російське золото більше не продаватимуть у Харкові. Там Держспоживслужба викрила мережу магазинів, які торгували російськими цукерками. Назву її не розголошують, а власників оштрафували. Під час інспекції були вилучені, зокрема, цукерки «Мейден», «Красний Октябрь» та всілякі інші мішки в лісу та бабаєвські білочки кондитерської фабрики «Побєда». Ну, а про новини легального бізнесу та подій в царині економіки – далі Кирило Воронко. Уряд зобов'язав постачальника останньої надії знизити ціни на газ для населення та бюджетних установ. Згідно з постановою 1102, «Нафтогаз України» повинен зменшити вартість блакитного палива в жовтні та листопаді. Таким чином, для побутових споживачів гранична ціна на природний газ становить 7 гривень 96 копійок за кубометр. Для бюджетних установ – 16,80 за 1 кубічний метр. Окрім цього, оператори газорозподільних мереж повинні внести в інформаційну платформу оператора ГТС дані про всіх захищених споживачів – населення, бюджетники, комунальні та державні медустанови. «Нафтогаз України» як постачальник останньої надії протягом 60 днів зобов'язаний надавати газ споживачеві, якщо той залишився без газопостачальної компанії. Станом на сьогодні послуги від останньої надії отримують понад 600 тисяч клієнтів. Вийти на пенсію наступного року зможе не кожен українець. Усе через підвищення пенсійного віку, що передбачено законодавством. Згідно з новими вимогами, які діють з початку поточного року, громадянину потрібно мати у 60 років стаж від 29 років, у 63 – від 19 до 29, а у 65 – від 15 до 19 років. Якщо ж у віці 65 немає навіть 15 років стажу, для таких громадян передбачена соціальна пенсія в розмірі близько 1860 гривень. Майже рекорд. Урожай зернових та олійних цьогоріч може перевищити 100 мільйонів тонн. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Роман Лещенко. За його словами, Україна встановить історичний рекорд. Наразі вже зібрали понад 56 мільйонів тонн зерна. Найбільше намолотили в Одеській області – майже 4,5 мільйони. На другому місці – Харківська. Далі йде Дніпропетровська область. Кирило Воронко, новини телеканал «Інтер». Сертифікація «Північного потоку-2» може затягтися до березня, заявили у Держдепі США. За словами радника американського президента з питань енергетичної безпеки Амоса Хохштейна, газогін запрацює не раніше, ніж у березні 2022 року. Саме тому РФ наразі має користуватися чинними магістралями для постачання газу до Європи. Також, на думку Хохштейна, президент Росії за крок до використання природного газу як політичного інструменту, оскільки саме РФ – це єдиний постачальник, який має велике значення для європейської енергетичної безпеки на цей зимовий період.
Польща посилює захист своїх кордонів. Міністерство оборони збільшить до 10 тисяч присутність військовиків на межі з Білоруссю. Таке рішення урядовці ухвалили після того, як на вихідних нелегали з білоруського боку намагалися силоміць потрапити на територію Польщі. Кидали у прикордонників палиці та каміння. Двоє солдатів зазнали травм. А серед мігрантів помічено було білоруських прикордонників у цивільному, які допомагали здолати загорожу, перерізаючи дроти. Доклалися до рішення проблеми і польські законодавці. Відтепер для порушників діятимуть суворі правила. Якщо мігранта затримали після незаконного перетину кордону, його негайно змусять залишити територію країни. А також заборонять в'їзд до Польщі та країн Шенгенської зони на період від 6 місяців до 3 років. Інформацію про незаконний перетин кордону вноситимуть до систем Шенгену. Раніше польський уряд схвалив будівництво стіни на кордоні з Білоруссю. Такий мур від нелегалів коштуватиме країні 350 мільйонів євро. 7 росіян затримали у Туреччині за підозрою у підпалі лісу. Група туристів з РФ розгорнула табір та розвела багаття у районі Сіврідаг в Анталії. Згодом в регіоні виникла пожежа, для гасіння якої задіяли пожежний літак, 3 гелікоптери та 5 рятувальних підрозділів. Підозрюваних затримали жандарми, вони доправили їх до суду, а той виніс рішення про затримання росіян за звинуваченням у діях, які спричинили лісову пожежу. Нагадаю, масштабні лісові пожежі тривали у Туреччині з кінця липня до середини серпня. Полум'я знищило 160 тисяч гектарів насаджень, постраждали понад 1000 жителів, 8 загинули. Турецький президент передумав висилати з країни 10 послів. Скандал спалахнув напередодні, після того, як дипломати закликали звільнити бізнесмена Османа Кавалу, ув'язненого за організацію протестів 2013-го та спробу державного перевороту 2016 року. Йдеться про послів США, Канади, Німеччини та Франції. Напередодні вони опублікували у Твіттері заяви, що дотримуватимуться дипломатичної конвенції та не втручатимуться у справи країни, яка їх приймає. На це Реджеп Ердоган відповів, що дипломати надалі будуть обережнішими в своїх заявах. Ще канцлер, але вже з приписом ВО. У ці хвилини Ангела Меркель і міністри її уряду отримують з рук президента Німеччини свідоцтва про складення повноважень. Втім, вони продовжать свою роботу, допоки не буде сформовано новий уряд. Коли в Німеччині з'явиться новий канцлер, яким було перше засідання новообраного парламенту і чому всі депутати прийшли на нього в однакових паперових браслетах? Докладніше, Тетяна Логунова. 736 депутатів, середній вік 47,5 років. 35% жінки, кожен 10-й парламентарій з мігрантським бекграундом. Один із найбільших законодавчих органів світу, новообраний німецький Бундестаг, зібрався на своє перше установче засідання. Перед входом до сесійної зали депутатам видавали паперові браслети в кольорах німецького прапора. Це означало, що політик показав довідку про вакцинацію, перенесений ковід або свіжий негативний тест на коронавірус. Пройшовши перевірку, депутати одразу взялися до роботи і обрали голову парламенту. Бундестаг очолила соціал-демократка Бербель Бас. Дякую, я з радістю від усього серця приймаю результати голосування. Ангела Меркель уперше за багато років спостерігала за засіданням із гостьової трибуни. Вона більше не депутат Бундестагу, але поки що канцлер країни. Від сьогодні з уточненням виконуючий обов'язки. У ці хвилини Ангела Меркель та її міністри у палаці Бельв'ю зустрічаються з президентом країни. Франк-Вальтер Штайнмаєр має передати всім членам уряду свідоцтва про складання повноважень і за традицією попросити їх виконувати свої обов'язки до формування нового уряду. Що цікаво, відмовитися від цієї пропозиції політики не можуть. Працювати на своїх посадах Меркель та її міністри будуть іще 6 тижнів. Принаймні, партії, які наразі ведуть коаліційні переговори, планують врегулювати всі розбіжності і сформувати новий уряд на початку грудня. Настрій чудовий, але водночас ми усвідомлюємо відповідальність нашого головного завдання, якомога швидше провести і завершити коаліційні переговори. Наша мета амбітна – до кінця листопада підготувати коаліційну угоду, щоб ми мали змогу на сесійному тижні, що починається 6 грудня, обрати нового канцлера Німеччини.
Якщо не станеться нічого сенсаційного, то до урядової коаліції, яку через партійні кольори називають світлофорною, увійдуть три політичні сили – соціал-демократи, ліберали та зелені. В опозицію підуть християнські демократи, ліві та ультраправі. А новим канцлером Німеччини стане СДК Олаф Шольц. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Третю дозу вакцини «Модерна» схвалила Європейська агенція з лікарських засобів. Додаткове, так зване бустерне щеплення, радять робити через півроку після другого уколу. На думку регулятора, це допоможе підвищити рівень антитіл у дорослих, який згодом починає знижуватися. Тож, третю дозу можна призначати людям віком від 18 років. Вона складається з половини першої. Нагадаю, раніше у США влада схвалила масову імунізацію додатковими дозами вакцин усіх трьох найбільших американських виробників – Pfizer, Moderna та Johnson & Johnson. Новий штам пташиного грипу шириться у Китаї. 21 особа інфікувалася, 6 померли. Більшість хворих мали контакт зі свійською птицею. Підтверджень щодо передання вірусу від людини до людини наразі немає, повідомляють у ВООЗ. Але в організації вже занепокоїлися зростанням кількості хворих та смертельних випадків. Експерти наполягають на терміновому розслідуванні, аби визначити ризики зараження людей пташиним грипом. Нагадаю, Китай – найбільший у світі виробник м'яса птиці. Птахоферми щороку проводять щеплення, але повністю зупинити поширення вірусу вакцина не здатна. Понад 30 землетрусів протягом минулої ночі зареєстровано на іспанському острові Ла-Пальма, де вже місяць триває виверження вулкана. За цей час із зони лиха довелося евакуювати понад 7 тисяч людей. Потоки лави поглинули понад 2 тисячі будівель і більш ніж 900 гектарів сільськогосподарських угідь острова. Загалом цьогоріч у світі зафіксовано 70 вивержень вулканів, з них 48 тривають досі. Такі дані подають експерти служби моніторингу вулканічної активності Смітсонівського національного музею природної історії в США. І за даними спостережень, максимальна кількість вивержень була зафіксована 2015 року – 88 випадків. Тож 2021 – не рекордний. А от штучні виверження вуглекислого газу в атмосферу, спричинені людьми, б'ють рекорди. Попри загальну думку про зменшення викидів через пандемію минулого року, останні дослідження свідчать, це не так. Викиди СО2 були безпрецедентними. В ООН заявили, світ не може впоратися з потеплінням. На думку науковців, щоб уповільнити його та уникнути наслідків, людство протягом 10 років повинно скоротити викиди на 45%. Також в ООН повідомили про ще один тривожний сигнал. Ліси Амазонії перетворилися з поглинача вуглекислого газу на джерело СО2 через вирубування лісів та зниження вологості в регіоні. Кліматологи побоюються, що двоокись вуглецю, що вже потрапив в атмосферу, залишиться у ній протягом століть. Країни першого світу вже зараз намагаються посильно зменшувати так званий вуглецевий слід. І стосується це не лише промисловості. Пенсійний фонд Нідерландів припинить інвестиції у видобування викопного палива. Таке рішення ухвалили через останні кліматичні звіти ООН та Міжнародного енергетичного агентства. Пенсійний фонд Нідерландів – це впливовий інвестор, що має в розпорядженні заощадження понад 3 мільйонів працівників. Обсяг інвестицій у видобуток викопного палива раніше становив 15 мільярдів євро на рік. У Єгипті оголосили конкурс на назву та логотип нової столиці. Її планують облаштувати за останнім словом техніки та урбаністики. Тож назва має демонструвати ідею суспільного прогресу за допомогою науки, інновацій та сталого розвитку. Будівельні роботи розпочали 2015 року за 50 кілометрів на схід від Каїра. За проєктом, у новому місті зможуть жити 6,5 мільйонів людей. Вартість першого етапу спорудження – 45 мільярдів доларів. І невдовзі до нової столиці переїдуть головні держустанови, зокрема парламент, уряд та міністерства. Конкурсні пропозиції щодо назви прийматимуть до 18 листопада. І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць з остаточними підсумками дня. Я ж прощаюся до завтра. На все добре.